У Коротнянах на Ужгородщині газовики встановили нову станцію катодного захисту та оновили анодне поле. Це допоможе вберегти підземний газопровід села від корозії. Адже у 99% випадків саме вона стає причиною розгерметизації труб, якими газ надходить до споживачів. Ми сьогодні нашою службою встановлюємо аноди, які будуть захищати транспортну газотранспортну систему в цьому селі, і які під'єднуються до станції катодної мережею електро, і в майбутньому захищає труби від пошкодження, від корозії, від ушкоджень в майбутньому. Спочатку вахівці за допомогою екскаватора викопують траншею уздовж пролягання підземних газопроводів. Далі встановлюють анодні заземлювачі та, власне, саму станцію катодного захисту. Аноди з'єднуються зі станцією за допомогою кабелю, по якому тече струм. У результаті анодний процес змінюється катодним, і корозія труби не відбувається. Руйнуватися буде тільки анодний електрод. Це означає суттєве зменшення аварій, втрат газу та довше життя газопроводів. А сучасні технології дозволяють робити анодні поля компактними, пояснюють газовики. Ми закладаємо, ну скажімо так, деяку кількість анодів. В даному випадку раніше ми робили горизонтальну закладку, ну тепер ми маємо бурову установку і буримо двохметрові шурпи і укладуємо туди вертикально аноди. Таким чином площа анодного поля, протяжність анодного поля може бути менша, що важливо в умовах щільної забудови в містах, наприклад. 94-річна мешканка Коритнян Варвара Крупчинська добре пам'ятає часи, коли в селі не було газу. З дровами, каже, не так комфортно, особливо у осінньо-зимовий період. Та з дровами кило треба було класти в печку, щоб тут у духовці там все їж пекло. З газом легше, поставилася, але йдеш обзирати кило і готово. У Коритнянах газовики встановили 24 таких заземлювачі, що допоможуть захистити 6,5 кілометрів газових підземних труб. Це вже сьоме анодне поле, яке «Закарпатгаз» змонтував цього року на території області. Окрім Ужгородщини, оновили станції катодного захисту на Мукачівщині та Свалявщині. Газовики пояснюють, проведення заходів із забезпечення електрохімічного захисту газопроводів, як і низка робіт з модернізації та ремонту газових мереж, здійснюється за кошти, які споживачі сплачують за послуги з розподілу газу.